Органи місцевого самоврядування приймають ставки, суб'єкти господарювання та громадяни своєчасно сплачують податки. Від такого тандему буде розвиток громад. Принаймні, це передбачає децентралізаційна реформа. Готуємося до цього. Наразі створили фінансовий орган, тому що згідно з законодавством має бути окрема юридична структура, яка якраз і займається підготовкою бюджету. І я розчарована. Ми отримуємо по прогнозованим даним орієнтовно десь додаткових коштів, це десь до 27 мільйонів, скажімо, наша Оноквівська громада. А тільки на те, щоб ми утримали заклади освіти, нам треба додати десь 17 мільйонів, тому що субвенція державна покриває тільки 50%. Марія Коваль-Мазюта каже, аби був розвиток громади, а це 5 навколишніх сіл до Оноківців, необхідні гроші, а основне джерело наповнення місцевих бюджетів – податки. Наразі до нас додався це податок на прибутковий податок. Скажімо, я отримую заробітну плату, то ці нарахування 60% залишається від моєї заробітної плати у місцевому бюджеті, в сільському бюджеті. І це ось якраз ця сума 27 тисяч нам попадає в бюджет. Ми щиро раді, що в нас є Закарпаття Обленерго, що є конячний завод, що є щебеневий завод Кам'янецький, який є якраз такими донорами в цей бюджет. Новостворені громади завдяки децентралізаційній реформі мають наразі набагато ширші як права, так і функції щодо розвитку. А це накладає і відповідальність за використання коштів перед громадою. Бюджетним кодексом передбачено, що перерозподіл податків, наприклад, як ПДФО, раніше поступало 10% у місцевий бюджет, зараз буде поступати 60% всіх надходжень з податку на доходи фізичних осіб. І залишаються 100% надходження по місцевих податках, які, наприклад, транспортний податок, туристичний збір, плата за землю, єдиний податок та акцизний збір з роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Основне джерело наповнення місцевих бюджетів – податок на доходи фізичних осіб. Єдиний податок – податок на землю. Самі повноваження місцевих органів самоврядування визначаються у встановленні ставок місцевих податків, визначення категорії пільгової категорії громадян, які можуть користуватися цими пільгами, і, звичайно, в межах своєї компетенції контроль за своєчасністю і повнотою сплати. Своєчасність та повнота сплати податків залежать від збору інформації, аналізу та інвентаризації об'єктів оподаткування, що розташовані на території територіальної громади. Їм порадив зробити повністю інвентаризацію наявних земель, визначити відповідність цільового призначення цих земельних ділянок, тому що від цього ставка залежить. Визначити всі об'єкти, які використовуються в комерційній діяльності. Визначити об'єкти нерухомості, які діють, але згідно наших баз даних і реєстрів ще не введені в експлуатацію. Тобто це все дозволить максимально мобілізувати грошові кошти і встановити якби соціальну справедливість, щоб не було так, що одні громадяни чи підприємці сплачують податок, а інші ні. У зв'язку з проведенням реформи, укрупнення адміністративно-територіальних одиниць та утворення нових територіальних громад у 2021 році будуть діяти ставки, що приймалися органами місцевого самоврядування в липні 2020 року. А сплата місцевих податків до нових громад у 2021 буде відбуватися на нові рахунки, що будуть відкриті Держказначейством. Наприклад, в територіальну громаду входить 3 сільські ради. Бувши. І в кожній сільській раді були визначені свої ставки і свої переліки пільговиків, і ці ставки будуть діяти протягом цілого 2021 року. Вже юридично створена нова територіальна громада, в новому складі депутати приймають рішення щодо встановлення ставок до липня 2021 року, і ці ставки будуть діяти цілий 2022 рік, аж наступний, якщо не будуть зміни, то й в подальшому. Це дасть час громадам, аби сформувати бюджети на основі нової податкової бази і довести платникам податків нові вимоги і ставки. У умовах тих децентралізації і створення об'єднаних територіальних громад все в руках на сьогоднішній день місцевої влади. Ми відкриті до співпраці, ми готові допомагати. Якщо законодавцем передбачені офіційні ставки по транспортному податку, який він там складає, 25 тисяч, або по акцизному податку, то всі інші ставки місцевих податків і зборів приймаються органами місцевого самоврядування.
Варто нагадати, що у зв'язку з пандемією коронавірусу ще весною 2020 року законодавчо було передбачено, що органи місцевого самоврядування можуть зменшувати ставки єдиного податку для громадян – єдинщиків першої і другої групою. Так, таким правом вже скористалися Мукачівська, Берегівська і Виноградівська міські ради, встановивши нульову ставку. Крім того, вже в цьому місяці закон України 1072 передбачає звільнення з грудня цього року по травень наступного року платників єдиного податку першої групи від сплати єдиного податку, встановивши так само ставку 0. По цьому до першої категорії платників єдиного податку входять підприємці, які здійснюють свою діяльність без застосування найманих працівників, без використання робочої сили, здійснюють торгівлю на місцях на ринках або надають побутові послуги. Тобто це є перукарні, це є ремонт взуття, ремонт годинників і так далі. За виключенням платників першої групи, діяльність яких не відповідає вимогам, а також обсяг доходу яких становить 167 розмірів мінімальних зарплат на 1 січня податкового року. У 2020 році це 1 мільйон гривень, у 2021 – 1 мільйон 2 тисячі гривень.